школярі, їх батьки та бабусі, а ще й вчителі. На шкільному сайті цікава та потрібна інформація повинна бути для кожного. Щоб її подивитись, потрібно зайти на сайт потрібного навчального закладу. І ось все найцікавіше про життя та свята ліцею. Наразі кожна школа, дитячий садок та ліцей намагаються крокувати в ногу з комп'ютерними технологіями. Кожний учитель должен на сегодняшний день владеть информационными технологиями компьютерными и успешно внедрять в учебный процесс. Вже 2 роки поспіль відділ освіти організовує конкурси та фестивалі для сайтів навчальних закладів. І з кожним разом учасників стає більше. Наприклад, 15-та школа має за плечима неабиякий досвід. Перша вона з'явилась на інтернет-порталі у 2008 році. Після прослушаного курсу веб-дизайн старшокласниками вони створили такі симпатичні веб-страниці, що виникла необхідність виложити їх в інтернеті і створити свій собственний сайт. За цей час сайт неодноразово змінював дизайн, структуру та зміст. Незважаючи на це, пріоритетно залишається інформація про свята школи та життя її учнів. Саме вони мають бути не тільки головними героями, але й активними учасниками оформлення сайтів. Діти участвують, не дуже активно. В принципі, зараз ми стараємося їх підключати до цієї роботи, ми створюємо форуми для дітей і так далі. Організацією та постійним забезпеченням веб-сайту свого навчального закладу займається вчитель інформатики. Це є додатковим навантаженням, яке поки ще не оплачується. Самая большая сложность – это поиск информации. То есть, администратор сайта должен всю эту информацию обработать, постоянно обрабатываем информацию, постоянно добавляем. То есть, времени, очень затратно по времени. Пока это, знаете, как всегда, в школах есть энтузиасты, которые с удовольствием выполняют эту работу. А есть люди, которые просто говорят, мне это очень нравится, поэтому я и занимаюсь этим.